старший солдат Лєсніков Іван Сергійович. Вічна слава героям! 5 лет назад, 11 декабря 2014 года, перестало биться сердце молодого словучанина Ивана Лесникова. Он погиб на войне. Войне, которая, увы, продолжается до сих пор. Він любив Україну, він боровся за Україну. Він стояв на сторожі миру, волі, незалежності нашої держави. Заради нас. Заради нашого життя на цій землі, на нашій українській землі. Ваня народився в місті Славутичі, ходив в дитячий садочок Маріти, ходив в нашу першу школу. Батьки Івані, пан Сергій та Людмила, дали йому життя, наповнене любові один до одного, патріотизму, волі до життя, добру душу, і виховали його патріотом. Він мріяв, він кохав, він любив свою батьківщину. 28 серпня 2014 року Ваня пішов захищати Україну. Служив у 95-й окремій аеромобільній бригаді, 2009-2010 рік служив строкову службу у десантних військах. Він був такий стійкий і такий надійний, завжди йшов поперед. Його любили, його поважали, на нього рівнялися. Але війна. І війна, старший солдат отримав, Іван Лєсніков отримав важке поранення в живіт 29 листопада під час мінометного обстрілу в районі аеропорту Донецька. Ваня переніс 7 операцій. Він так хотів додому, але, на жаль, 11-го, 5 років тому, 11 грудня вирвалося серце. Він помер у Дніпропетровській лікарні імені Мєщикова. Йому виповнилось лише 23 роки. Він нагороджений орденом за мужність 3-го ступені посмертно. Нагороджений нагородним знаком за оборону Донецького аеропорту посмертно. Він почесний громадянин міста Славутича посмертно. І завдяки таким патріотам, як Ваня, всім героям, які віддали своє за кожного з нас, ми живемо в незалежній державі. Звичайно, події останнього часу змінили український народ. І ми ніколи не будемо такими, як раніше. Кожного дня школярі, які йдуть в школу, вони бачать цих героїв. І я маю надію, ми всі маємо надію, що вони будуть брати приклад. Дуже важко усвідомити взагалі, що таке може в 21 столітті відбуватися. Тим більше, коли ми кажемо, що це практичні сусіди. Відчувати, розуміти цю агресію, ну, здоровий густ не впадається. А тим більше, коли це несе за собою втрату людських життя. Нема нічого більш святого в житті, ніж людське життя. Ради цього все відбувається. Ми повинні жити ради людського життя. Коли воно втрачається, створюється певний вакуум. Особливо, ще раз повторюю, для рідних, близьких, друзів. А що далі? Як жити далі? І тут я приєднуюсь до цих подяк батькам, які виховали справжнього патріота країни. Який не побоявся піти захищати зброю в руках свою державу. І зробив це з честю і достойно. Ми втратили життя гідного славутичанина. 23 роки. Жити і жити. Знаєте, коли тобі 15, 14, 17, то тобі здається, що 23 – це вже такі дорослі. А 40 – то вже взагалі. Як на старітні. Привіт. А коли тобі 40,
а твоїй дитині 20. Тому що яке воно мале ще? Справді 23 роки – це тільки початок активного життя. І воно припинилося. Ніби більше немає. І дуже добре, сподіваюся, що це щиро, що сьогодні у нас тут є молодь, які будуть зобов'язані передавати з покоління в покоління історію. Саме не забуваючи історію, ми створюємо суспільство, змінюємо суспільство. Я ще раз дякую всім, хто тут сьогодні є. Дуже прикро, що ми втрачаємо наших людей. І сьогодні, і сподіваємось на найближчий мир в нашій країні, на відновлення цілісності нашої держави, на відновлення наших кордонів. І переконаний, що воно так і буде. Тому що нашу країну захищають справжні патріоти, справжні сини нашої неї. Вічна слава нашим солдатам. Отдать должное почетному жителю Славутича, побратиму, Ивану Лесникову пришло достаточно много славутчан. Школьники, друзья, родственники, сослуживцы. Ваня дуже любив життя. І саме тому пішов захищати Україну. Бо Україна – це наші батьки, це наші діди і це діти України. Тож, для того, щоб ви мали змогу навчатись і розвивати цю державу, і вам, і ми разом пішли її захищати. Щоб на наших вулицях не їздили буряти на танках чи на чому ще. Тому я хочу, щоб ви пам'ятали, шанували Івана, всіх загиблих, батьків. Бо ми, ті, хто з ними були там, пам'ятаємо їх кожного дня. От. Таких героїв, таких воїнів небагато, але вони є. Захищати державу треба, необхідно, втрачати їх дуже важко. І з цим важко жити. Але пам'ятати і шанувати. Такі молоді хлопці, як Ваня Лесніков, які віддали найдорожче, що в них є, своє життя, вони живуть тільки в нашій пам'яті. Тому, коли ми про їх згадуємо, вони, я думаю, янголами прилітають послухати, що ми про них говоримо, як ми про них згадуємо. Мені дуже приємно, що є представники від школи. Тому низький уклін побратимам, які знайшли час приїхати, близький уклін батькам і всім присутнім, хто хоче згадати цей день, трагічний день, день смерті, але все-таки згадати про нашого героя. Дякую, слава Україні! Героям слава! Він робив все залежне для того, щоб ми сьогодні з вами могли жити, могли будувати свою країну такою, якою ми її хочемо бачити. Хотілося б, звичайно, щоб ці слова почули більше людей, які на сьогодні сидять в своїх домівках. На сьогодні не до кінця усвідомлюють залежне від них у цей нелегкий час. Я думаю, до них дійде наше слово. Від себе хочу висловити величезну подяку вам всім тут присутнім побратимам Івана, його батькам, за вашу підтримку, за вашу незламну волю. Собравшись около пам'ятної плити почетного жителя Славутича Івана Лесникова, возложили цвіти в честь героя.